Spotykamy się w tym szczególnym miejscu, które odwiedził papież w 2001 roku. 16 жовтня у Львівській катедрі вірні згромадилися на урочисту святу месу, під час якої святкували 40-річчя з дня обрання архієпископа Кароля кардинала Войтили папою Йоанном Павлом II під головуванням єпископа Едварда Кави, єпископа-помічника Львівської архідіецезії, який теж скерував до вірних кілька роздумів про життя понтифіка під час проповіді. Після Євхаристії відбулося відкриття виставки, яка присвячена візиту святішого отця Йоанна Павла II в Україні у 2001 році під почесним патронатом архієпископа Мічислава Мокшицького, митрополита Львова. Виставка була підготовлена консульством Республіки Польща у Львові, Інститутом міжкультурного діалогу Йоанна Павла II у Кракові та курією Львівської архідіецезії. Serdecznie Ciebie powitać w naszej wspólnocie parafialnej, której patronuje święta Teresa od Dzieciątka Jezus. 4 lata temu otrzymaliśmy relikwie świętej Teresy, a w tym roku zostaliśmy obdarowani przez rektora Sanktuarium Lisieux relikwiami jej świętych rodziców. A szczególnie chciałbym podziękować rodzinom, którzy przyszli z dziećmi, mimo tego, że jest tak zimno i chłodno, że te dzieci były na tej mszy świętej i chwała do końca. Щирими і бурхливими оплесками і схвальними вигуками молодих спостерігачів наповнилася зала засідань синоду єпископів. Так радісно присутні вітали новий проект заключного документа асамблеї, що був представлений у вівторок, 23 жовтня 2018 року, під час 18-го загального зібрання. Проект є плодом праці спеціальної комісії. Зберігаючи базову структуру інструментум лаборіс, заключний документ побудований на основі євангельської розповіді про учнів Земаусу. Три основні теми. Розпізнавати, інтерпретувати та обирати, висвітлені у розділах «Ішов разом з ними», «Відкрилися їхні очі», «Вирушили без зволікання». Текст, розподілений на 173 параграфи, є, за словами головного доповідача кардинала Серджіо Дароша, плодом командної праці, його авторами є синодальні отці, учасники синоду і, зокрема, молодь. Проєкт, який носить зарезервований характер, був вручений отцям синоду, що мають час на ознайомлення з ним, аби пізніше представити свої зауваження. Опісля відбудеться голосування. Кардинал Дароша нагадав, що головним адресатом документу є папа. Лише після його затвердження він стане доступним для всієї церкви, зокрема для молоді, і усіх тих, які задіяні в душпастерстві молоді та душпастерстві покликань. Під час 19-го загального зібрання в залі синодальних засідань відбулося і представлення проєкту «Листа до молоді» і розпочалося обговорення заключного документа. Двадцять 22 жовтня відбувся урочистий відпуст в парафії Івана Павла II у Львові. Службу Божу очолив отець інфулат Юзеф Павлійчик. Проповідь проголосив отець Петро Рак, настоятель парафії Благовіщення Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви у Львові. А ось запитання, яке ставить Ісус Петрові, він ставить сьогодні його тобі. За кого там не маєш? І тут різні варіанти в нашій голові. І слухайте, і скажіть потім, що вас Ісус не питав. Також були присутні чисельні вірні, отці та спеціальний гість Сіва Файнерман, рабин громад прогресивного юдаїзму у Західній Україні. На відпості також було оголошено про початок катехез для молоді і дорослих щочетверга на парафії Івана Павла II у Львові. Після Євхаристії відбувся концерт релігійного гурту «Люкс Мунді». З
Австрійський костел Різдва Пресвятої Богородиці заснований ще у 15 столітті. З кінця 13 століття місто було важливим торговим центром, проте в квітні 1886 року було вщент знищене пожежею, від якої постраждала і святиня та образ таємниці народження Пресвятої Богородиці. Костел відбудовано у неоготичному стилі і консекровано у 1894 році. Виняткова також історія цього храму, бо після були такі великі 4 пожежі в місті Стрию, і ця спільнота, повна надії, відбудувала цей храм. Остання ця пожежа в 1886 році, 17 квітня. І більшість речей, яку ми маємо в храмі, це є речі понад 100 років. Є в одному з бічних вівтарів дуже гарне зображення Ісуса розп'ятого 15-16 століття. Також цей вівтар був особливою пошані для людей Стрийщини. Я бачив також фотографії, там було багато на цьому вівтарі вод подячних Богу за діло спасіння і благодаті. У 1935 році львівський архієпископ Болеслав Твардовський коронував образ Матері Божої Стрийської, що знаходиться у головному вівтарі. Цей титул санктуаріум передав нам сеньор кардинал Маріан Яворський в 1995 році. І цей титул надав також іконі Матинці Божої, п'ястунки плакельниці людських надії. Дуже, дуже гарна ікона Матинки Божої. Краківський художник Вінценти Цик намалював понад 100 років цю ікону. На цій іконі, в центрі цієї ікони, Марія як цариця неба і землі, а біля неї покровителі, з правого боку покровитель Польщі, святий Станісław Мученник, і покровитель України, архангел Міхаїл, а також свята Кінга. Приїхав ксьонд Бернат, був нас 3 роки. Його арештують. Мене визивають на суд. Я на суді була 3 дні, і вона, отого маленька. Але я їй сказала, щоб вона ніч не говорила, тільки плакала. І вона так робила. А я як виступила, і я сказала, ви як хочете ксьонда судити, то ви ксьонда судіть за те, що він священник, тільки не судіть за те, що дитина, нічого не винна. Дитині вружанець я дала, дитину молитву я навчила. Сказали, позбавити мене материнства. Але мене материнства не позбавили, бо скоро якось то розлетіло. Потім ксьонд Бернат. Ото дали, то він був 3 роки. Йому дали 24 години. І виїжджати. Просили, аби нам костіл не замкнули. Аби нам костіл не замкнули. Щоб Бог дозволив ксьондзам бути, щоб їх не відправляли, бо всіх відправляли. Трошки побуде. Забирайся їх за границю, до свого краю. Господь дав, напевно, мені життя, дав мені таких гарних батьків, це мою маму і тата. Дякую своїй мамі, що вона привела мене в цей храм. Це вже, можна сказати, 50 років, як я вже відвідую цей прекрасний храм. І за скільки років відчути цю велику радість, то, мабуть, я відчула останні ці роки. Тому що Господь подарував мені 2 дітей, дочку і сина, який вже старший, який вибрав свій шлях, свою дорогу. Це стати
священником. Я просто, ніхто не очікував такого, що станеться таке чудо. І це дійсно можна назвати чудом, тому що моя мама, коли жила, вона одного разу підійшла до мене і сказала такі надзвичайні слова. Я би дуже хотіла бачити твоїх дітей, щоб вони в першу чергу були Божі діти. Щоб твоя Оля мала доброго чоловіка, який відвідує теж цей прекрасний храм, а син став священником. Це якось так мені було, знаєте, не повірилося зразу, але пройшли роки, і це чудо сталося. Я їй вдячна Богові, що вона вимолила і випросила у Господа таку велику, таке щастя для моїх дітей. Я Богу за те вдячна, і зараз важко, бо дуже, кажуть, серце болить, але я дуже задоволена. Середа і п'ятниця, коли маємо в п'ятницю адорацію Пресвятих Дарів, найбільше людей. То також є так знак, бо наша парафія, наша спільнота невелика. А в ці дні, в середу і в п'ятницю, найбільше приходить людей з великим проханням, також з великим серцем вдячності за різні дари. Особисто то маю велику вдячність Марії Матинці Божій за те, що вона була на дорозі нашої будови храму Божого Милосердя в місті Морщині. To była bez nadzieja, ale ona nadzieja przyniosła nam nadzieję i kościół 2 roky temu będziemy świętować jak poświęcony. Świętujemy chramowy praznik w każdego roku na 8 września, na narodzenia Preświętej Dziewy Marii. Natomiast odpust co roku na chramowe święto sanktuarium jest na 9 lipca. Zaproszujemy serdecznie na 12 godzinę.